От бачите, амброзія, вона ніби нарочно, як злісний бур'ян, іде до людей. І обабіч доріг росте ось так. Я колись у Донецькій області побачила дороги у квітченні амброзії. І коли спитала господаря, чому ви вирощуєте цей злісний бур'ян? У вас же тільки дітей хворіє на алергію, і дорослі також. А він каже, та вона ж така зелена, все пожухла, вона зелена, нехай вона як прикраса. Шановні, це не прикраса дороги, це горе, яке ми наразу не знищили, коли прийшла амброзія, ще після Другої світової війни вона прийшла на нашу землю. То ми її не знищили тоді і тепер нічого не робимо. Коли ми бачимо, виросла амброзія, не чекайте, поки вона зацвіте, поки вона буде давати свій пилок. Дивіться, одна отака рослина, ось вона, ця рослина одна, її вирвати не можна. Вона півтора мільйони дає насіння. І насіння це можна знайти на великій відстані, високо там, от в небі. Воно, пилок цей, він настільки дрібний, і потрапляючи, звичайно, на слизові оболонки людини, воно подразнює дуже. А ви скажете, а чому ж я, от дивіться, я обнімаю, я її трушу, дивіться, скільки пилу. Я її трушу, але я не чхаю, не кашляю, сльози в мене не течуть, я з вами говорю нормально. Отже, якщо ми говоримо про алергію, з кожним роком людей таких, дітей таких стає все більше і більше. Якщо ми раніше говорили, одна людина з 10 хворіє на амброзійну алергію, а тепер ми кажемо, що з 10 людей здорових, 4 хворих на алергію від амброзії. Шукають, чим же знищити цей алерген. Ну, насамперед, треба прибрати рослину, щоб її не було. І потім не пилок, не порохно, не той пилок із амброзії винуватий у наших алергічних проявах в тому такому стані тяжкому, що ну просто диву даєшся. Людина не може, це називається поліноз. От. Але насамперед, це залежить не від цього алергена, а від стану самої людини. От я вже вам давала такі приклади. По полю, де дуже багато амброзії, а отам на півдні, там буває соняшникові поля, так не видно навіть квіту соняшника. Все покрите амброзією. І зараз соняшник достигає, а амброзія закрила його. Дозрілі оті голівки соняшникові, тому що вона вища від соняхів. І чому ж, от бачите, пилок цей, я не кашляю, не чхаю, сльози в мене не течуть. І не в кожній людини проявляється така алергія. Отже, вона вказує на те, що хворі люди. І буде страждати на алергію від амброзії та людина, в якої хвора печінка, і насамперед погано працює шлунок. Але у дитини також алергія, і найперше, діти хворіють, тяжко хворіють. І у дитини ніби вона не переїдає, а навпаки, вона мало їсть, у неї немає апетиту, тому що шлунок не має нормальної секреторної діяльності. Якщо вчорашня їжа ще не перетравлена в шлунку, а бродить гниє, то який же апетит буде в дитини? І потім всі ті токсини, які виникають із їжі тієї, що гниє в шлунку, а дитина їла здорову, нормальну їжу, але шлунок не дав нормальної кислотності, нормальної секреторної діяльності, не перетравлюється їжа, всі ті токсини б'ють на печінку. Я не бачила жодної людини, алергетика, в якого виникає алергія від амброзії, щоб у нього була здорова печінка і не розтягнутий, опущений, нездалий шлунок. Усіх, і в дорослих, і в дітей також. А тут, бачите, дорога, я просто не могла пропустити, мені хотілося вам показати, розказати. Але зараз поїдемо на поле, там, де машин немає, не проїжджа частина. Я вам більше розкажу про амброзію і як від неї рятуватися. Доброго вам здоров'я! Я серед цієї страшної рослини, яка є найстрашнішим алергеном на землі. Страждають від нього діти і дорослі. Є такі, що тікають з тих місць, де росте і цвіте амброзія. Вона зараз
цвіте. Бачите, скільки пилку вона дає? І якщо цей пилок осідає на слизову оболонку, на носа або на кон'юнктиву, то людина дуже чхає, кашляє, сльози течуть, жити вона нормально ніяк не може. І вона проклинає цю рослину, не знає, де подітися. Багаті люди, ну такі, як, наприклад, у нас депутати, так вони тікають з України, коли цвіте амброзія, їдуть у іншу країну, де нема амброзії. Я вам скажу, що амброзія вказує на те, що не вона є алергеном. Не вона страшна, вона вказує на те, що людина хвора. Якщо хворий шлунок, ну, очевидно, приїдав багато. Або ж горілку пив несвіжу, печінка збільшена, шлунок погано працює. Отже, і відчуває вона цей пилок, і виникає тяжка алергія. Треба боятись амброзії. Вона молодець, що вона вказує вам, що пора вже пролікувати печінку, не пити несвіжу горілку і взагалі, можливо, припинити пиячити. І вживати їжу нормально, та ще і в такій кількості, щоб не переїдати. Ми дуже легко боремось з цим захворюванням. В зеленій планеті є гастротон. Саме той лікарський засіб, фітокомпозиція, яка тонізує шлунок, яка його підтягує, і робить його нормальним. Але треба його навчити так, щоб він сказав, коли людина переїдає, досить, наїлась уже, ну і не переїдай, не роби проблему своєму шлунково-кишковому тракту. А ті, хто вживають їжу несвіжу, та і коли шлунок не працює нормально, йому, як кажуть, не в моготу, ви ж самі робите це. Вживайте ту їжу, яка розтягує шлунок, вживайте солодкого багато, а треба іноді про гіркоту подумати, щоб було печінці з чим працювати, щоб було з чого продукувати жовч, отже там потрібні гіркоти. Вони і шлунок підтягнуть, його тонізують, взагалі тонізують весь шлунково-кишковий тракт, і печінці допоможуть, щоб вона виконувала всі свої функції, а особливо жовчотворну функцію. Коли печінка і шлунок в нормі, а ми ще даємо до гастротону гепахол, а якщо є паразити, то даємо гепахол 3, особливо у дітей, додаємо алерген в цьому поєднанні, людина за тиждень-два не відчуває алергії, вона виліковується і більше ніколи в житті її немає алергії. Хіба що потім збільшиться печінка або ж якусь отруйну рослину вживала, так як ви любите лікувати всі захворювання, якісь там пухлини доброякісні чи злоякісні, шукаєте отруйну рослину, щоб побороти те захворювання. Берете, наприклад, чистотіл, в якого 20, а то й більше алкалоїдів, вживаєте його. Одним словом, не уповайте на отрути, які допоможуть вам вилікувати онкологічні захворювання. Уповайте на те, щоб ваш організм працював злагоджено, нормально. Вживайте ліки і страв, але такі кількості, які також вам не зашкодять. Отже, при лікуванні гастротоном шлунка, гепахолом печінки і алергеном додаємо гельмін, тому що алергія у дітей виникає часто із-за того, що організм забруднений паразитами, гельмінтами. Та в дорослих також хватає паразитів, тільки вони думають, що дитина може хворіти, може бути забруднена гельмінтами, а доросла людина – ні. Помиляєтесь, шановні, у вас паразити також можуть бути. Тож вживайте часник або беріть у нас універсальний від всіх паразитів гельмін. Повживайте місяць, почистіть свій організм і не буде паразитів, не буде алергії. Я думаю, що ось бачите, ну не всім же шкодить амброзія. Тим більше амброзія також цілюща рослина. В народній медицині вона застосовується для лікування гіпертонії. Беремо її квіти, беремо її листя і квіти беремо, поки ще немає пилку. Чайна ложка на склянку окропу, вживаємо по чверті склянки, стає
не підвищений тиск. А якщо ви хочете побороти алергію, можете застосувати амброзію. Знаєте, як кажуть гомеопати, подібне лікується подібним. Вам заважає оцей пилок. Ви взяли, зібрали пилок, одну чайну ложку на 3-літрову банку кип'яченої води. Залили окропом, настояли і можете вживати по столовій ложці, по 2 столових ложки, а іноді по 1/4 склянки. Таким чином, амброзія допоможе вам вилікувати алергію на амброзію. Бачите, яка вона цілюща? Чайна ложка на 3-літрову банку допоможе вам вилікувати алергію на амброзію. Якщо ви будете знати рослини, їх дію на людський організм, то ви ніколи не будете страждати від будь-яких захворювань. Будемо далі з вами знайомитись із рослинами, із цілющими, гарними, смачними і корисними, із цілющими, отруйними, із тими, які завдають шкоди, із тими, які лікують від будь-якого захворювання. Тому що людина, Богом послана на землю, а для неї дана природа. Людина повинна мати розум, досвід переймати, кмітливість, дотепність, спостережливість, пізнавати рослини, застосовувати їх і ніколи не хворіти. Як це робить зелена планета? Для вас готуємо фітокомпозиції, які можуть врятувати вас від будь-якого захворювання. Тому що ми лікуємо людину, зцілюємо людський організм. Ми цілителі, ми зцілюємо людину, а не лікуємо окремо голову чи ноги. Ми зцілюємо людину повністю, всі її органи, всі її системи, для того, щоб вона була здорова, щаслива і творила добро на землі. Амброзії не бійтесь, пролікуйтесь, і вона вам не страшна. Любіть природу, розпізнавайте її, дослухайтесь до неї, придивляйтесь, застосовуйте, як Бог велів, кожній рослині лікувати людину від якогось захворювання, від якоїсь проблеми. Коли ви будете все це бачити і знати, ви ні в якому разі не будете хворіти і будете жити понад 100 років і навіть більше. Здоров'я вам, наснаги, тепла від природи, добра від людей і Божої вам благодаті.